дуже символічно. Очки, георгіївські стрічки, да. Як приходили, оця зброя, ці докази, контррозвідка нам дещо передала, тому всі ці проблеми, арканники які змістили. Тут оці всі докази, ну і пропаганда, і навіть з інтернету те, що Дебальцево з російським прапорами. Тут казачки і Коломани, один за тебе вбрен, другий до того. Да, да, Ахтем Чийгоз, да, тут всі, тут і Крищенко, тут з будівлі. А я ж не понимал, я ж почти ничего не видел, только видел только силуэты. И для меня, конечно, это сразу не силуэт. Сразу. Вот бачите, да, сразу. Вот такие вот такие вот такие бійці, яких вони рятували. Ну, звісно, що оце поле бою, да, яке зробили, понівечили бійці. Все вони передали. У них вже навіть не працювали ці лампи. Я хочу вас пригласити.